У першу чергу на 48-й сесії внесли зміни до міського бюджету на поточний рік. Предбачено збільшення бюджету 2017 року міста Покровська на 22 мільйони 61,3 тисячі гривень за рахунок субвенції з державного бюджету, а саме 900 тисяч на придбання квартир соціального житла для дітей-сиріт, 11 мільйонів 161,3 тисячі гривень додаткові кошти на надання пільг та субсидій на житлово-комунальні послуги населенню та на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій 10 мільйонів гривень. Крім цього, бюджет збільшується за рахунок перевиконання доходної частини бюджету на 7 мільйонів 463 тисячі. Після депутати схвалили надання пільг зі сплати податку на нерухоме майно та земельного податку на наступний рік для благодійних неприбуткових організацій, а також міських комунальних підприємств. А ще прийняли рішення звернутися до Кабміну щодо прийняття з державної у комунальну власність будівлі колишньої Покровської лінійної санепідстанції Донецької залізниці. У подальшому на її базі планують створити центр реабілітації інвалідів. Сказали депутати так і реорганізації комунальної медичної установи «Центр первинної медико-санітарної допомоги» шляхом перетворення у комунальне некомерційне підприємство. Усе це у рамках реформування медичної галузі. Комунальне некомерційне підприємство буде отримувати фінансовий ресурс із спеціального органу, створеного при Міністерстві охорони здоров'я, из расчета лечения одного жителя в минимальном объеме медицинских услуг. В минимальном объеме. Сейчас он разрабатывается, что войдет в минимальный объем. Депутати надали згоду на прийняття до кінця 2017 року на баланс міста двох сміттєвозів, закуплених за кошти з екологічного фонду обласного бюджету. У подальшому їх передадуть управлінню міського господарства. А ось у блоці земельних питань дозволили ОСББ «Шахтарське-1» розробку проєкту землеустрою щодо відведення у постійне користування земельної ділянки. Це таке перше рішення такого напрямку в нашому місті. Житлові будинки мають право і повинні в подальшому оформлювати право користування земельною ділянкою. Тож вже буде вирішувати мешканці на загальних зборах, як використовується цю земельну ділянку. Також кілька городян отримали дозволи на розробку проєктів землеустрою щодо відведення ділянок для будівництва гаражів. Та попередньо депутату висловили занепокоєння тим, що у Покровську дуже багато таких самовільно зведених споруд. Мікрорайон Горняк. Настільки там застроєні гаражами, причому так, безпорядочно. Де кинув? Гаражі на мікрорайоні Горняк конкретно построєні практично 99,9 самовільно. Ну от ми тепер даємо їм согласие, щоб вони себе легалізували. Согласие ми їм даємо в порядку надати дозвіл на розробку плану, на розробку проєкту землеустрою. Вони стоять на мікрорайоні Горняк і можуть бути стояти там віками, розумієте? І тільки зараз, коли ви отакі рішення приймаєте, можливо, це все в законне русло якось встроїть. Та найбільш обговорюваним було останнє питання – презентація програми розвитку освіти. Підходи до виховання навчання дітей значно змінюються. Хтось із депутатів бачить у цьому користь, інші розгледіли значні загрози. Ми повинні, прежде всього, поставити в основу качество образования этого ребенка для того, чтобы он мог закончить школу, сдать успешно ЗНО и поступить в институт, а не то, сможем ли мы обеспечить учителей нагрузкой определенной. Вот здесь вот в первую очередь то есть должен стоять ребенок. Не все дети понимают, что учитель партнер. Есть же дети, ну, немножко агрессии. Что делать учителю, какие у него есть права с такими детьми? Его ж не объяснишь им. Он же не, они, я неоднократно сталкивался, дети у меня тоже ходили в школу, но откровенно посылают учителя и все. Сейчас идет речь о том, что в образовании учитель, родители должны заинтересовать ребенка, чтобы он сам захотел учиться, пробудить в нем желание учиться. У Покровську поки визначились тільки з першими кроками реформування освітньої галузі. Зокрема, депутати запропонували облаштувати якомога більше шкіл лінгафонними кабінетами та проводити уроки іноземної з залученням носіїв цієї мови.